Всім родним і робиться здимки, і ми вельми раді бачити всіх їх живими і здоровими, як тільки можна бути здоровими у тюрмі. І зараз, звісно, відповідно, що не так було заплановано, і так само не так було заплановано і нашими американськими партнерами. Ми бачимо, що Лукашенко в останній момент все переіграв, щоб дати розуміння, що він все контролює. І тут і літе шакалі, і у нас вся інфраструктура підготовлена, але ж, звісно, такий нешакальний удар, ми все разом одурюємо. Звісно, зараз усі розуміють, що треба логістику переробляти, ми на зв'язку з польським боком, і з українцями, з американцями, звісно, які все це координується, але це такі додаткові тяжкості. Через 20-го коли буде повний спис? Зараз чекаємо повний спис, некоторих вже бачили імени, але ж почекайте кришечку, бо ви повинні розуміти, що для всіх це трохи хаотично відбулося, і раз несколько хвилин уже приїде сюди і Крис Сміт, і Жон Пол, і тоді у нас буде більше розуміння, хто у списах. What's happening? We were expecting everyone to be brought here. They haven't been brought.